Я от тут такі тварини і котики. А я хочу от це з саморобки з ниток. Я читаю по 100 страниць в день. Сьогодні прочитала. А що ти сьогодні читала? «Країну мумітролів». Я більше люблю казки такі народні. Подружки Валерії частенько гуляють сквером Шевченка і до читального залу на природі навідуються не вперше. Читають книги, беруть участь у майстер-класах, вчаться плести фенечки. А ці хлоп'ята прийшли сюди разом із бабусею. Їм теж до вподоби яскрава література. Цікавляться хлопці виданнями про тварин. Матвійка, яка тобі краще подобається? Вибирай. Німецька овчарка. Німецька овчарка тобі подобається? Бібліотекарі розповідають, читальний зал «Просто небо» користується попитом. У середньому за день його відвідують до 40 чоловік. Дітки дуже цікавляться літературою, яка красивою, гарною. Книжечки дивляться мами і діти. І розповідають своїм діткам про котів, про собак. Багато діточок сміються, радуються. Живим так, книги дуже красиві, розмальовані, багато радуються книжкам і можуть багато пізнати цінного. Популярна література з виховання та патріотичної тематики. Мами цікавляться тим, як можна виховати свою дитину. Багато літератури представлено на цю тематику. Як навчити дитину читати, як навчити, коли дитина не слухається, і як виховати свою дитину. Ми виставляємо книги, які розповідають про нашу країну, про її історію, про видатних діячів України, щоб діти з малечку знали свою історію, любили свою країну, вміли її розповісти про неї. На майстер-класах діти навчаються плести прикраси для рук, так звані фенечки. Це свого роду символ дружби, його можна подарувати особливій людині або обміняти на якийсь інший у подруги. Для плетіння використовують нитки і бісер. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.